Прогноз погоди на понеділок 19 червня. Схід сонця 4 година 55 хвилин, захід 20 година 52 хвилини. Місяць у Овні 25 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури плюс 9,6 в Миколаєві був зафіксований у 1994 році, а найвищий плюс 35,6 у 2012 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 19 червня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня сягне позначки 760 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 31%. В Миколаєві нічна температура плюс 17 градусів, а в день плюс 25 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 15 до 18 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 24, плюс 26 градусів.